Лікарі та хворі. Пролаза. На Кавказі, чи в Криму, чи в самій Одесі, я вам точно не скажу, справа не в адресі. Там, де море гомонить, міниться лиліє, санаторій на горі стінами біліє. В нім лікують лікарі нелегкі хвороби, від яких кістки болять і тріщать суглоби. Прибули на той курорт татко і дитятко. Татко сильний, як бугай, хлопець, як телятко. Документа видав хтось татку і дитятку, що у них якийсь невроз, нерви не в порядку. В санаторії базар, стогне радіола, забивають у козла, гатять волейбола. Хворі ходять по саду свіжі, повнолиці, здоровенні мужики, браві молодиці. Поміж ними лише один, висохлий, як риба, на розхитаних ногах, ледве лізе диба. Хлопець крикнув: «Ти поглянь, де він взявся, тату?» Батько буркнув: «Все ясно. Несподівана хвороба причепилась до Луки. На лопатках появились невеличкі бугорки. До лікарні їде хворий, швидко скинув сорочки. Подивіться, на лопатках появились бугорки. Лікар знизує плечима: «Що воно за дивина? Ви п'єте? Не пив ніколи ні горілки, ні вина? Часто курите? Ніколи не нюхав цигарок? А з жінками як? Ну що ви? Ненавиджу всіх жінок!» «Ну, тоді, – промовив лікар, – зрозуміло, в чому суть. Це у вас вже на спині. Розтирання. Приплентався до лікаря товстенний дядило. Десь, говорить, простудився, сильно прикрутило. Отут мені в кінці спини то смика, то штрика. Лікар каже: «Це нічого, біда невелика. І у мене від простуди теж таке буває. Мені жінка хворе місце спиртом розтирає». «Спирт поможе!» – зрадів хворий. «Штука-то відома! А коли...» Кирилове лихо. Став Кирило, як барило, залив жиром очі. «Зганяй сало, друзі радять, відправляйся в Сочі». А Кирило: «Я вже їздив і не схуд ні трішки». «Що ж ти?» Язичок без кісточок. Лікар даму обдивився: «Сядьте тут, прошу. Я в історію хвороби дещо запишу. А мені, питає дама, можна їсти торт? А який у нас найкращий у Криму курорт? А чи можна після меду їсти виноград? А чи можна після сиру пити лимонад? А чи можна їсти з салом молодий часник?» Лікар просить: «Сядьте ближче, покажіть язик». Дама висунула з рота кінчик язика і сидить собі спокійна і лагідна така. Дамі нудно, та не може розігнати нудьгу. Лікар пише, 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 дама ні гу-гу. Закінчив писати лікар: «Ну, говорить, все». Дама крутить головою, ручками трясе: «Це уму непостижимо, просто жах один. Ви язик мій оглядали 25 хвилин. «Не лічив я, — каже лікар, — може, 25. Симулянт. До лікарні Гнат прийшов згорблений, суворий. «Дайте довідку мені, я страшенно хворий». З пацієнтом лікарі довго провозились. «Від роботи вас звільнить? Та ви що, сказились?» Не почувши, Гнат зрадів і з стільця схопився: «Можна?»
лікування димом. Сказав лікар недужому, нехороше діло. У вас лице, голубчику, зовсім пожовтіло. На прогулянки виходьте, в скверики і парки. На добу куріть, будь ласка, тільки 3 цигарки. Прийшов хворий через тиждень. Лице аж зелене. Болить, каже, від куріння. Голова у мене. Ви навіщо прописали цю страшну заразу? Лихе око. Молоденький лікар вперше хворого прийма, розмовля баском солідним, щоки надима. Хворий стогне, весь розбитий, занепав чомусь. Лікар каже, зараз очі ваші подивлюсь, оглядає і говорить. Мало ви спите, а по-друге ви багато голубе п'єте. А по-третє, скрикнув хворий, слухайте мене, не дивіться в праве око. Филимонів баклажан. Лікар каже Филимону, перестаньте пить, недарма у вас печінка без кінця болить, вина, пиво і горілка, то страшний дурман. Ніс у вас уже синіє, став як баклажан. Не касайтесь мого носа, буркнув Филимон. Похожу ще з... Спірометрія. Щоб узнати, які у кого обсягом легені, сотворили простий прилад лікарі-учені. Дміть у трубочку, а стрілка фіксувати буде, скільки кубиків повітря влізло вам у груди. Прибув якось здоровенний дядько в санаторії. Лікарі перевіряють, чи на щось не хворий. А оскільки там такого приладу не мали, видуваєте, ви скільки, дядька запитали, той подумав і отвітив. Та усяк бувало, часом 200, часом 300. А чого так мало? Ну чого, задумав дядько на якусь хвилину, як закуска добра. Ліки від страху. Хворий в лікаря зубного стогне і тремтить, ой, боюся, не торкайтесь, клятий зуб болить, ой, не можу, ой, боюся, просто струмом б'є. Лікар мовчки руки миє, спирту склянку лє. Нате, випийте, будь ласка, щоб ваш страх минув. Хворий рвучко підхопився, жадібно ковтнув. Виждав лікар та й питає, вже не мучить страх? Хворий лікаря до себе за халат притяг. То чого мені боятись? Ну скажи, чого? Обмивання. Зустрілися під пивною Данило з Корнієм. Я 3 зуби собі вставив. Ходімо обмиєм. Напилися, завелися за груди. За чуба. Завтра корні. Ферапонтова хвороба. У старого Ферапонта так боліли ноги, що на 5-й поверх вийти не було вже змоги. Лікар дав йому бумажку і прибив печатку, чим засвідчив, що у діда ноги не в порядку, що в колінах у старого скупчилися солі, і ті солі викликають нестерпимі болі. Дуже важко від Ферапонту лазить на горище, і тому його доцільно поселити нижче. Ферапонт поніс Кербуду довідку і заяву, той звелів йому звернутись в житлову управу. Звідтіля його послали у районну раду, там у справі Ферапонта відшукали ваду. І сказали, що немов би є ще необхідність, щоб підтвердив здоровідділ його інвалідність. В здоровідділі звеліли принести аналіз, бо в історію хвороби 2 помилки вкрались. Тож медогляд повторити знову необхідно.
і рентгеном просвітити, чи ті солі видно. Через тиждень Ферапонта наскрізь просвітило і оглянуло аж двічі видатне світило. Перший раз дало пораду грітись парафіном, другий раз веліло п'явку ставить під коліном. Ферапонт по кабінетах шкутильгав поволі, доки в нього у колінах розсмоктало солі. І тепер йому не треба справок та квитанцій, як це добре, що багато. Дві поради. Прийшов хворий до лікаря. Кепське, каже, діло, ломить ноги, крутить руки, труситься все тіло. Де працюєте, шановний? Тут, у нашому місті. А яка у вас зарплата? 150-200. Я вам раджу калорійні споживати продукти. Масло, ряженку, сметану, овочі і фрукти. Цей пішов, заходить інший, горбиться і стогне. Щось, я каже, худну і худну, тіло просто сохне. Заробляєте ви скільки? Пенсію приносить листоноша. Небагато, та для мене досить. То давайте, каже лікар, на ходьбу натиснем. Більш бувайте на повітрі. Нікотин. Часто курите ви, лікар, до ріка Мартину, а краплина нікотину може вбить скотину. Що ж, Мартин спокійно каже, все це зрозуміло. Хай скотина умирає, що мені за діло? Чоловік же від скотини тим і відрізняється, що скотина погибає. Апендицит. Стрілись двоє. Як живеш? Не везе, брат, явно. Довелось апендицит вирізати недавно. Втратив 8 кілограм. Можеш уявити? Як то 8? Перестань казочку травити. Ще такого не було в медицині чуда, щоб... Історія хвороби. Занедужав наш Омелько, кілька літ хворів, побував у кабінетах різних лікарів, пив навари, мікстури, порошки ковтав, доки висох, як тараня, аж зеленим став. На дослідження в лікарню він недавно ліг, терапевт його оглянув з голови до ніг, всю історію хвороби пильно прочитав, скільки з'їв Омелько ліків, скільки поковтав. Прочитав і довго думав дати щось нове. Порошки якісь. Що робити? Після свята до лікарні привезли Вавила. Весь роздутий, кривить губи, мов об'ївся мила. Що робити? Серце ниє, не дає спокою, лікар каже. А ви плюньте і махніть рукою. Зараз плюнути, Вавило подивився скоса. Ні, тоді. Безсонні ночі. Жінка лікарю старому повідає тихо. Ой, яке ж мені велике з чоловіком лихо. Тільки ляжу, задрімаю, перший сон присниться. Він балакать починає. Киця, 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 лікар каже. Яснотворні випишу пілюлі. Чоловік ваш буде спати, як дитя у люлі. А нема, питає жінка, спеціальних ліків, щоб він сонний всі секрети взяв та й розбазікав. Може, в нього завелася десь на службі киця? А щоб спав він отом. Ескулап. Жив великий ескулап у маленькім місті. Був тямущим він, але руки мав нечисті. Перекиньтесь перед ним, можете вмирати. Навіть вусом шкуродер не кивне без плати.
Вийшов якось Ескулап погуляти зранку, зустрічає його сусід просто біля ганку. Носом сьорбає, тремтить, аж зубами ляска. Запитати хочу вас, поможіть, будь ласка, що ви робите, коли схопите простуду? І подумав Ескулап, що ж я мати буду? Скаже, дякую, мерсі, та й додому піде. А простуджений хрипить, чуєте, сусіди, як простудитись, то що робите, питаю? Ескулап сказав, хитре діло. Лікар бабу обдивився і мовив жартома, можна заміж віддавати, бо хвороб нема. А онук, що був при тому, молодий хлопчак, здивувався. Як же можна жартувати так? Баба блимнула на внука. Та ти що, здурів? Чи ти тямив? Домашні ліки. До знахарки Василини прийшов панько п'яний. Ледве-ледве повертає язик дерев'яний. Випив тітко у Ярини перваку міцного і ковтнув там ненароком павука живого. Оце чую, як павук той у моїй утробі все стрибає та стрибає, аж гуде у лобі. У старої руки й ноги затряслись від жаху. Я ж не можу через горло витягти комаху. Іди додому. Їж скоріше квашену капусту. І щоб здохла так... Кумасі. Кума кумі розказує. Набралась мороки, болить нога у коліні. Вже 4 роки оглядали терапевти. І невропатолог, і хірурги. І як його, ну то і травматолог. Друга щиро співчуває, це господня кара. Я ж вам радила сходити до ветеринара. Ходила вже, голубонько. Так то ж не дотепа, яка каже вас. Друзі по нещастю. От біда, говорить хворий, із сльозою в оці, 7-й рік пече й ріже тут у лівим боці. Походив я по лікарнях, був і в професури. Ні пілюлі не рятують, ані процедури. Був у знахарки, сказала, щоб узяв перчину, з'їв з гірчицею і випив ложку керосину. Лікар дивиться сердито, непідробно злиться. Їсти перець з керосином? Це ж така дурниця! Хворий вперся. Ви всі мудрі, все вам зрозуміло. Не такої заспівали б, якби вам боліло. А чому би не послухати? Чом не взять перчину та з гірчицею не випить ложку керосину? Ну то й пийте, каже лікар. Поможи вам Боже. Інтересно буде знати, чи воно поможе. І у мене в боці ріже. Лізуть очі з лоба. Пересадка. Не цурайтесь того, люди, що дає природа, щоб не сталася і з вами подібна пригода. У Софрона, що став лисим, був хірург знайомий, добрий майстер операції, хоча й невідомий. Побачив він у неділю Софрона на пляжі. Відвів його у затінок та тихенько й каже, тобі сильно допікає оте, що ти лисий, а ти себе передчасно в діди не записуй. Он на череві у тебе густюще волосся. Нащо воно в такім місці людині здалося? Якщо хочеш, я зробити можу пересадку. Візьму шкіру на череві. І буде все в порядку. Хоча Софрон натерпівся добре в лікарні, зате в нього появились кучері шикарні, золотисті, аж іскристі, просто дивовижні. Але й вони обсипались на 2-му тижні. Глянув Софрон у люстерко.
і похолола спина. Хоч би ж тобі залишилась одна волосина. Подався він до хірурга, кулаками гупа, верни.